має стати настільки все одно, що про вас думають інші. Ви нікуди не зрушите з місця, ви не створите щось свого. Ви навіть на нього не напоритесь на то своє. Бо ви будете боятися вліво, вправо, бо я не попаду, ой, це не геніально, ой, що скажуть, ой, скажуть, або ще гірше. Я не зроблю перфектно, я почекаю. Ніколи не буде того ідеального моменту, коли робити. Не чекайте, робіть, але в цей момент, коли ви йдете і починаєте робити, автоматично ви маєте собі сказати, мені все одно, що про то скажуть. Привіт! Я є співачка, режисерка, акторка. І вся моя творчість базується переважно на народній українській пісні. Я прививаю цей кайф і любов до пісні, як до живого інструменту, який проявляється в цю секунду. Я вважаю, що це моя фішка. Не просто формально навчити манері, навчити пісень, а я оцю любов і цю пристрасть, зрештою, та любов і пристрасть мене вирвала з старої професії і потягло мене кудись в інші зовсім світи. Опера «Міф». Опера «Міф» – це останній повномасштабний, взагалі це наймасштабніший мій проєкт. І відбулася успішна прем'єра в оперному Львівському театрі. І планувалось знов показ у Львівської опері для ветеранів, але, очевидно, це були ветерани війни 2014 року. Мало того, в мене задум був, і на сайті навіть вже десь написаний опери, наступної опери. Навіть не знаю, чи спойлерити, бо я таки сподіваюся, що воно станеться, цей задум. Завжди, як щось таке придумаємо, воно рано чи пізно стається. Опера «Космос». Присвячена першій пісні, яка прозвучала в космосі, від людства цілого. А ну, вгадайте, яка. Дивлюся я на небо і думку гадаю. І що? І ми написали УКФ проєкт, і УКФ затвердили, люди. Ми мали робити наступну оперу. Якщо ви питаєте, що перебила війна, це от наступні покази опери «Міф» і створення наступної опери перебила війна. Але я щось, ти знаєш, ясно, що як почалась війна, то все це взагалі не стало неважливо. Потім, звичайно, якась, як всіх, загальнонаціональна істерика, втома. Мені взагалі здається, що ми як народ всі пройшли такі емоційні Діснейленд. Але десь мені деколи виглядає так, що ми це робимо групово, організовано. Ну, то ясно, що індивідуальні є ще ці качелі, але загалом, мені здається, від такого такої надії, наївної, такі всі, все, завтра контрнаступ, до такого, все, нам кінець. Потім такі, бам, просвітленість, всі чемно раптом дзен-буддисти. Леся Сорокопут така мені якось пише, слухай, є проєкт, треба попрацювати, зробити майстер-класи жінки військових, волонтери, митці в війні, діти-переселенці. Треба провести щось там 35 майстер-класів, ну багацько. Я кажу, добре. Та думаю, так, сидіти, що з тоски вмирати, ліпше співати. І отут в цьому залі ми почали, заварили ту кашу. Я зібрала багацько людей. Дітей-переселенців то в YMCA зібрали, підтягнули. І тоді Леся каже, ти ж колись ще в мирний час сказала, що ти хочеш такий різдвяний проєкт, що ти описувала, що 3 кола, одне коло, то ти казала, я такий образ бачила, як за столом на святвечір сидять всі, є відчуття, що всі 3 часи сходяться в одну точку. І оцей образ, що теперішнє, що предки тут є, з нами вечеряють,
І відчуття якоїсь такої надії. Всі ж колядуємо, дай Боже, про Новий рік, про новонароджене дитя. Щось нове прийшло, щось нове буде. І я собі уявила це як 3 кола, прям співаків. Одне коло співаюче – це предки, друге – це ми теперішні і діти. От, то це майбутнє. Назвали коло раю. І воно реально нам було на той момент раєм. Кругом блекаути, і зараз ми вже другу зиму, ми такі, блекаути. І ця, навіть якщо виробить на півзими тепло, ми вже загартовані. А перша зима була, згадайте, такі, а може воду виключать, а може взагалі світло. Ми ж перелякані були такі трошки. Ніхто не знав, яка буде зима. Які співи нас реально витягнули. Причому вікова категорія від 15 до 67. І це круто було. У нас не було обмежень вікових, у нас не було обмежень, є в тебе музична освіта чи нема. У нас не було обмежень, чим ти займаєшся. І це клас. Тобто це щось, що єднало поза тими всіма умовностями. Сам спів, саме бажання, не дивлячись ні на що там зовні, творити пісню все одно, наперекір всьому чорному, що довкола. І все. І там я вже скорше, знаєш, як по-композиторськи кайфанула, реалізовувалась, бо я почала бавитися, брати 2, 3, 5 тем різдвяних, поєднувати їх, або брати коляду, робити з неї цілий вислів драматичний, яка вже як було з прежде віку. Ми співали тут в залі, сирена залетіла. Я така кажу, ми беремо, все, от ми цю сирену, і Свята сиділа, кажу, давай, бери ту сирену. Вона почала співати, і ми далі продовжували. А дехто казав, ні, не треба нам тої тривоги в коляду, ми і так живемо серед цього всього. Я кажу, ні, це як клич, це земля ця бідна плаче. І там як же було з преждевіка, як не було, як сотворення світу, створення України. Кажуть, співаємо. І це було, тобто само життя підкидувало ще часом партитури. Потім до дітей тих переселенців ми ще доєднали пару львівських, і вийшла така ще колаборація, що одна дитина з Херсонської, друга дитина з Запорізької області, третя з Харківської, і львівські діти. Їх було мало, але це було класно, це було таке маленьке гніздо, ядро. І от це коло раю, це от то, що повстало вже на тлі війни. І мені здається, що сама війна додала, як не дивно, в цьому проєкту підкресленого спокою. Бо ми заземлялись. Ми щораз глибше йшли в корінь, заземлялись і заспокоювались там. І з другої сторони додавала такого перцю, трепету, тому що ми з трепетом це все робили, створювали. І я по своїй природі спринтер. Насправді я кльова дуже є в короткочасі. Маніакально-депресивний синдром, діагноз, я собі сама поставила. Тобто я як маятник, знаєш, коли я маятник в наборі, я за 5, за 10. Коли 80 людей на майданчику, опера, там, зйомки, я можу 50 ниток тримати, там на межі можливості за 5 працювати. Але потім стається цей відкат, і от як ти кажеш, це вигорання, оце коли тобі взагалі все одно, що яка погода, який день, якийсь час ти відлежишся, як цей. Касатку викинула на берег, і ти такий дзен. Але я останньо проти цього. Я почала вчитися в момент, коли маятник на піку, підкладати свої подушечки. Знаєш, вчасно спортик, масаж, не знаю, басейн, що-небудь, або розподіляти так час, щоб ти мав час на відпочинок. А в моменти, коли от маятник сюди відкатує, це взагалі лайфхак для всіх митців. Якщо мене слухають жінки-мисткині, митці схильні до цього маятника. Тому вони в ейфорії творять, тому що вони їх виносять на такий нереальний пік. І це адреналін, це дофамін, це ейфорія. І ти дійсно твориш, там багато ідей приходить, ти швидкий, ти семижильний, всі захоплюють, ти сам балдієш, який я. Але хвильку, потім піде сюди. І тому тут вже з молоду вчиться ставити оці собі буфери. Наприклад, є спресована робота за 4 дні. Розгребіть графік так, щоб у вас був день-брейк, перерва день. Або щоб ви вечором пішли на басейн, проплились. Не знаю.
будь-які, що для вас працюють штуки, чи висипатися достатньо. А тут хочеться, я зробила, молодець, все. Отут, в цьому відкаті, обов'язково хоча б маленька активність пов'язана з професією. Все одно виповзти на якусь репетицію, годинку. Чи по щось там, я не говорю буквально, як тільки стався проєкт великий, там відпочинь 3 дні, чи там 3 дні. Але чуть-чуть себе потім за шкірку витягай в якийсь робочий режим малесенький, посильний. І це не дасть тобі оцього відкату в повний, в протест ніби від роботи, типу. От попробуйте, це працює. Є порада, і це прийшло з досвідом, не зразу. Насправді, якщо ви думаєте, бо я такий маю дар. Ні. Це набито багато дуже гуль і травм. Часто я так хотіла, наприклад, з тим музикантом, бо такий крутий музикант, то, що він, так чую, інтуїція говорить тобі, що не дуже, як людина, чистоплотна. Але ти ніби йдеш більше, та ж ладно, не буду я дурницями займатися. Головне – продукт, мистецький вислів. Дурня. Я потім вибирала людину і музикант. Людина і співак. Сейчас навіть, може, склад мій музикантів, я не інструменти вибираю, наприклад, а вибираю цей класна людина і музикант, цей класна людина і музикант, а що на чому він грає? Цей на віолончелі, цей на флейті, а цей на фортепіано. От такий склад для цього треку і буде. Тому що якщо ти починаєш ставити, нехтувати оцим людським, музику навіть ви видасте добру. Але потім почнуться якісь потусовки, ви продукт не видасте. Тобто вибирайте насамперед людей, які резонують з вами, і зразу ж в набір має входити крутий профік. А якщо крутий профік і погана людина, не робіть. Я уявляла, що це, в нас тут прильоти, не в нас, умовно, в Києві діти, наприклад, живуть, вчаться, та? Десь так, напевно, пустіше місто, прильотів більше, просто вони ходять чемно в бомбосховище. А ми не ходимо нечемні, а вони ходять, вся різниця, напевно. Будемо ходити в бомбосховище, а там міномети, там не встигає нічого включитися. Там вилетіло, 1, 2, 3, прилетіло. І пусте місто, привид. І це захопливо, і це страшно, тому що просто як декорації стоїть місто. Тільки автівки на швидкості, ніхто на червоне не стає, ніхто. Там як зовсім інший вимір, там матриця, ти попадаєш в інший вимір. І там менше, ніж на 160 ніхто по місту не жене, одинокі автівки, тому що у нас, здається, 120 тебе дрон збиває. Мало того, я така ще так ходжу, пусте місто, щось знімаю, а там хтось з тих, хто супроводжував херсонців, каже, тут на висоті 5 кілометрів нас всіх русські моніторять, дрони висять, постійно моніторять. Я кажу, що і зараз? Постійно. Я кажу, що нічого, просто по суті пересування машин. Тобто ти як мишка. Тебе по суті в будь-яку секунду можеш вибрати, що тебе. Це дуже... Як вони в тих умовах живуть? Бо там живе 10% населення. Там діти живуть. І це вражає, що людська психіка пристосовується до будь-чого. Ми потрапили під землею, там дитяча лікарня, і вони облаштували повністю під землею в них палати, операційні. І які красиві там жінки, оці лікарки, які каже, бо 20 чи 30 тисяч дітей в області лишилось. Якщо апендицит чи щось з дитиною сталося, мусить функціонувати лікарня. Це реально герої. Про це замало говорять, про медиків, наприклад, про пожежників при фронтових містах. Дуже світлі, круті люди. І там такі стенди, що їм вдалося в екстремальних умовах перший раз в житті зоперувати. Наприклад, немовлятки мало осколок в серці, і вони витягнули, і немовля вижило. Чи там ампутації, чи, каже, ми не були, наприклад, до осколочно якихось рваних ран готові, ми це на ходу вчились. Тобто місто живе дивно, місто живе, я кажу, ви як УПА. Місто живе фактично під землею, а на поверхні дуже швидко, дуже правильно пересувається, зайвий раз не світяться. Якийсь навіть тролейбус їздить, 3 людини везе. І тут кажуть, отут ниточка, не заходьте, отут же снайпер знімає на цій вулиці, оце ми перехресток.
Тут аж підвальчик з ресторанчиком. Зайшли, я такого борща смачного не їла в житті. Це атас. В них і так куплять, щоб вони не зварили. І це про ментальність. Це дуже добра кухня, якісь грильовичі, якийсь цей борщ, якісь вареники несамовито добрі, якісь щоки по телячому. І я не знаю, це все дуже добре. Тобто це військові туди йдуть, там, ті, хто ще в місті живуть. І люди, знаєш, от не знаю, ну якісь принципи внутрішні. Все одно добре варити. Ну і що снайпер через 300 метрів? Що все одно куплять той борщ. Вони зробили во. Так що такі враження про Херсон. Класні враження. Ну, я, принаймні, за свого життя застала, що стався УКФ. Бо більшість, величезна частина мого творчого життя його не існувало. Я з заздрістю дивилася на поляків, яких Польський інститут, мадама Міцкевича, в німців Гьоте-інститут і куча інституцій. Та? І я завжди казала, Боже, ну там люди придумали проєкт, написали, дали їм, відзвітували. Думаю, коли в нас і КУКФ повстав, я сказала, з мертвої, принаймні, точки ми зрушили. Алілуя! Мало того, ми писали б дуже різні європейські гранди, але в кінцевому результаті на мою оперу «Міф» таки УКФ дало. Є купа претензій всіх і так далі, але дуже багато класних проєктів вони підтримали. І тобто це перша ластівка. Якби не та задрипана війна, то УКФ би розмасштабувалось. І я думаю, то вже було просто в повітрі, що відкрилось би ще таких 2-3 фонди, якісь підв'язані під європейські гроші. Цей процес був запущено, і це було крутяк. Що я бажаю? Україні, як величезній країні, ну таких інституцій 10 має бути. І різного спрямування, і для кіно, і для живопису, і для театру, і для музики, і пішло-поїхало. Ну що, нам тепер перемоги, а далі тільки масштабувати, започати оцей процес. Ну, все-таки зараз писати в європейські гранди, добувати. На Україна все, давайте чесно, ми на гребені інформаційному. Є купа таких якихось грандів мистецтво в війні, ще там щось. У вас, наприклад, є свій задум, та? Якийсь знятий фільм, умовно. І він не цілком прямо під цей грант пасує. Але, в принципі, десь відповідає, відгукується на цей грант. Грамотно пишіть концепцію, щоб ви і собі не зрадили, щоб ви дійсно то зробили, що хочете. І навіть трошки посунули їхню ідею, яку вони пропонують, під свою. І вони часто можуть сказати, ну це попадає в те, що ми пропонуємо, воно трошечки вбік, але в принципі круто. Тобто не бійтеся, пишіть. Тому що багато є європейських грошей, які націлені на розвиток культури, в тому числі і України, які вони не можуть ці гроші дати на дрони нам. Тому, відповідно, не лінуватися, писати і добувати європейські гроші, хай працюють на нашу культуру зараз. Ми є фортпост їхній, ми захищаємо грудьми їх, то хай принаймні на нашу культуру дають вони гроші. В шоці від себе. Я би зараз так не стягнула. Це, звичайно, з молоду енергії і такого, знаєш, пристрасті робити, творити, знаєш, що то ніхто би не втримав то. Мама моя в той час не була в Україні, Володька, батьки в іншому місті. Відповідно, в мене була нянька і дуже надійна, пані Марія. Вона така була, як бабця їм. Така дуже-дуже, знаєш, така справжня українська бабця. І це мене дуже врятувало, що я мала помічницю. Ну, але при 3 дітях це нереально інакше би було. Крім того, в мене Володько дуже розуміючий мене чоловік. Але з іншої сторони, і я розуміюча його була. Він завжди вибирав сам, якими напрямками працювати в житті. Навіть якщо якісь періоди в нас було безгрішя, ми до цього відносилися спокійно, бо ми двоє митці, ми розуміли потребу реалізації один одного. Відповідно, десь він мене відпускав, якщо мені треба було на якісь театральні ретріти, а десь я його, коли йому треба було на якісь пленери. І ми якось знаходили спільну з ним мову. Звичайно, якби чоловік не був митець і не розумів цінності процесів, які я роблю, це би було... Ну, я така ще би воювала, це б просто війна була. Але ми обійшлись без війни.
Тому що може він розумів, що це безнадійно воювати. Я так підозрюю. Але відповідно, як я, наприклад, бачила, що його, наприклад, дизайн замучив. Він же став такий, знаєш, психований на телефону. Ще я пам'ятаю, кажу, кидай цей дизайн, іди малюй. Ти не малюєш, ти чахнеш. Сама каже, якось ми вирулимо з тими грошима. І він пішов малювати. Тобто в нас взаєморозуміння все одно було. Тобто десь він стерпів мені, з 3 дітьми десь треба бути, а десь я. Треба було бути семижильним. Це по ночах не спалося, а вдень вже йшлось на репетицію. А я ще паралельно малювала і вже співала. Я професію міняла, народжуючи ще 2-ю, 3-ю дитину. Це крейзі. Мені було складно, що діти поступили в Київ, в Карпенко-Карого. І перші шахеди не знали, як збивати. І мені було дуже тривожно. Я щоранку дивилася, в який район прилетіли. Пам'ятаєте, поки так ще не збивали? І в який район прилітало. І я дзвонила по ночах і в коридорі дітей. Оце було для мене, як для жінки, складність війни, коли ти нічого не контролюєш, ти не можеш контролювати цього. А як для митця, скорше для тої, яка мала заробити на тих дітей, складність. Тому що я не маю бізнесу, я не є при якійсь інституції, я вовк, якого годують ноги. Я працюю, є гроші. Я зупиняюсь хоча б на 5-6 днів, їх немає, це борги. Це 2 студентів в Києві в часі війни. Якщо ми говоримо чесно, відверто, по складності митця зараз в війні. Я співачка, концерти всі за 2 роки були благодійні. І це було круто. Величезні суми збирались. Але концерти – це все зараз нулі. Це навіть сказав мінуси, бо тобі треба ще зачіску зробити і мейкап. І вбратися гарно, і на таксі під'їхати. Тобто спів не приносить концертна діяльність, бо я ж не поп-сфера. А моя сфера так це взагалі в космос музика. Вона і до війни не дуже то оплачувалася ніким. Тому рятує педагогіка. Не дивно, людям треба спів зараз в війні. І це класно. Тобто вони відчувають, що то, що їх витягне дуже швидко і стрімко з штупора або з депресивного стану. І це правда. Бо для українців спів – це є психотерапія. І завжди так було. Я тут мільйон разів розказувала про тих бабців. Ну, це образ, який мене також як кольнув. То я ще не співала тоді просто. Я вчилася, студенткою була. На байдарки поїхала, на Полтавщині розговорилися з бабульками, бабцями. І вони кажуть, так оце дитино моє, я в 40-х годах, то був ще один голод 40-й. Не такий страшний, як 30-ті, але теж була дуже бідося. І оце йдемо босі, голодні, оце ноги оббиті з поля, станемо ото на перехрестку, співаємо, таке ж небо високе зорі, і плачемо, і співаємо, і наче одлягло. Типу, і все, ідуть далі, живуть життя. Що виходить через спів? От все, що там десь там закам'яніло, все, що тебе мучить, ти вихлюпнув, ти трансформувався, ти і виплакав, і з другої сторони ще й босий на землі, ти ще й взяв свіжої сили. І йдеш жити далі. Тобто для українців спів – це те, що нас зразу ставить на землю, і співаючи ми зразу знаємо, де земля. Ага, тут небо, тут я, аз єсмь, я стою тут, от тут мої руки, от воно мій простір. Тобто воно структурує моментально. Має стати настільки все одно, що про вас думають інші. Ви нікуди не зрушите з місця, ви не створите щось свого. Ви навіть на нього не напоритесь на то своє. Бо ви будете боятися вліво-вправо, бо я не попаду, ой, це не геніально, ой, що скажуть, ой, скажуть, або ще гірше. Я не зроблю перфектно, я почекаю. Ніколи не буде того ідеального моменту, коли робити. Не чекайте, робіть, але в цей момент, коли ви йдете і починаєте робити, автоматично ви маєте собі сказати, мені все одно, що про то скажуть. Мені все одно, що то буде гірше, ніж Марина зробила, Василина і Горпина. Хай буде гірше. Горпина, вона грушка, ця яблуня, а я буду сливка. Сливка має право бути сливкою? Має право. Все, я буду сливка. Сливка нижча, менший дає плід, класний плід, кльовий, я буду сливка. Що має до мене вони всі решта? Нічого. Це дуже така якби проста установка, але вона у вас в голові має зафіксуватися.
Мені все одно, що про мене говорять інші. Я маю право бути і творити. Просто бо я народилася. Я нічого нікому не маю доказувати і не маю заслужити цього. Беру і роблю. Вибач. Це відсилочка на питання, коли в мене було 3 малих дітей, і я міняла професію. Тобто це було найскладніше тоді. Робити вистави, міняти професію, вже з ніг на голову.